Працівники бібліотеки для дорослих, філії номер 8, що знаходиться за адресою вулиця 30 років Перемоги, 24, проявили чудову ініціативу. Організували виставку робіт декоративно-прикладного та образотворчого спрямування. Ну, виставку ми організували з нашим колективом. Сіли, подумали і вирішили, що треба, дуже багато є талановитих наших читачів. І, як вони говорять, немає де показувати і кому показувати свій талант. Тому вирішили організувати таку невеличку виставку, де вони представили свої роботи. Як ви бачите, роботи на різну тематику, як і малюнки, так і роботи ручної, да? Вироби ручної роботи. Є робота моєї мами, яка так, грошеве дерево. Вона також має дуже-дуже в неї багато різних поробок, але ну, так вона представила тільки одну свою роботу. Ну, я і надалі думаю, що це вже війде в наші традиції. Так стане традицією кожного року організовувати такі виставки. Будь-хто з читачів може долучитись до виставки, принести власні роботи або просто завітати, переглянути експонати.